Дуже хвилюючим, тому що це вирішальний етап мого життя. Так Султаніє Алімова розповідає про останній рік навчання у школі. Дівчині подобається вивчати іноземні мови, тому пріоритетні заяви під час вступної кампанії подала на німецьку та англійську філологію. Про всяк випадок і на українську. Саме українську мову їй запропонували вивчати за кошт держави. Був вибір піти на бюджет на ту спеціальність, на яку я не так хотіла, чи піти на комерцію, на німецьку філологію. Вибрала німецьку, бо навчалася в школі, спеціалізованій школі на німецькій мові. Тому мені якось так ближче воно. Батьки мене підтримали, вони вважають, що я повинна йти туди, куди я дійсно хочу. Як і Султаніє, рекомендацію до зарахування на бюджет отримали понад 60 тисяч абітурієнтів. З них 13% від такої пропозиції відмовились. Переважно це стосувалося заяви із 6-ю та 7-ю пріоритетністю. Тож у профільному відомстві передбачають, що наступного року кількість заяв, які зможуть подавати абітурієнти, зменшать. Зазначення кількості заяв з 7 до 5, а проти вчасного знизу обмежень по кількості спеціальностей. Найбільший конкурс протягом вступної кампанії був на бюджетні місця на спеціальності «Міжнародне право», «Міжнародні відносини», «Міжнародні комунікації», а також «Стоматологію», «Політологію» та «Журналістику». Прохідний бал становив понад 190. Нам не вистачає, щоб популярними стали інженерні спеціальності і природничі науки. Ми вже навіть в початковій освіті починаємо привертати більше уваги і мотивації дітям до вивчення математики і природничих предметів. Далі це буде поширюватись на базову і старшу профільну школу. Серед цьогорічних новацій – зарахування в першу чергу тих абітурієнтів, що вступають в медичні та педагогічні виші. Але за умови, якщо вони укладуть угоду про відпрацювання у селах або селищах міського типу не менше, як на 3 роки. Поки що такою можливістю скористалися усього 27 абітурієнтів. Цього року ми ухвалювали всю нормативно-правову документацію. І конкурси на укладання цих угод про відпрацювання мали провести області. Їх провели лише 10 областей, але ми впевнені, що наступного року, коли механізм вже повністю відпрацьований, це можна буде зробити в значно більшому обсязі. У Міністерстві освіти та науки наголошують, цього року електронна система працювала без перебоїв. У приймальних комісіях також минулося без черг. На бакалаврат ми маємо ситуацію електронної подачі заяв. Друге, в нас достатньо працівників працює на вступній кампанії для того, щоб запобігти будь-яким чергам. І третє – це надзвичайно потужна інформаційна підтримка. Ви можете знайти будь-які матеріали на сайті університету. Це дало можливість і абітурієнтам, і батькам спланувати свій час, а нам запобігти от цього ганебного явища, яке називається черги. Вступна кампанія ще не завершилася. У вишах чекають оригінали документів від абітурієнтів, що вступили на контрактну форму навчання. Терміни підписання договорів про платне навчання кожен університет визначає самостійно. А вакантні бюджетні місця до 9 серпня займуть вступники, що мають право на пільги. Евеліна Михайленко, Олексій Іванченков, 5 канал.